Привіт, мене звуть Олеся, я навчалась в Черкаській школі фотографії у Олександра Маламужа. Ви навіть не уявляєте, як може змінитись ваше життя на краще, якщо ви туди вступите. Я зараз вам трошки розповім про це. Я давно мріяла навчатися фотографії, але якось так сказали, що в мене був лише мобільний телефон у розпорядженні. Через те, коли я телефонувала в якісь фотошколи, мені одне з перших питань, яке мені задавали, це який в мене фотоапарат. І чомусь їх не вражало те, що в мене лише мобільний телефон. Тому я вже майже увічі якось засмутилася, але одного разу моя знайома чисто випадково повідомила мені, що можливо навчатися все ж таки мобілографії. І розповіла про школу Олександра Маламужа. Я доєдналася до групи, яка вже існувала. І з великим натхненням почала вчитися. Мені дуже повезло, тому що там панувала така класна атмосфера, всі були дружні, начебто знайомі мільйон років. І я із задоволенням доєдналася до них. Мене підтримували, мене навчали, мені допомагали, як це зробити. Я навіть не відчувала, що хтось просунувся трошки більше, тому що це якось було дуже тактовно все. Треба відзначити, що і викладач докладав багато зусиль для того, щоб важкий матеріал, новий, з яким я ніколи не стикалася раніше, щоб я таки засвоїла його, зрозуміла і дуже швидко опанувала. Наші інтенсиви – то щось, тому що панує фраза і думка про те, що якщо у вас нема кріпатури після інтенсиву Олександра Маламужа, то ви десь схалтурили. І це правда, скажу я вам, тому що обов'язково має бути кріпатура, піднесений настрій і куча класних кадрів. Тому отак я навчалась та й вирішила, що мені потрібен фотоапарат, бо Олександр Маламуж вміє закохувати фотографію. І коли я придбала фотоапарат, то, звичайно, я пішла ще й на курс фотографії. І так само мені теж дуже повезло з студентами, які набрались в групу. Можливо, Олександр Маламуж проводить з ними співбесіди і відбирає тільки найкращих, натхнених, самих класних. Тому в нас теж була дуже талановита група, дуже натхненна. Ми дуже класно проводили час. Це було більше навіть як пригода, а не як фотоінтенсив. І, звичайно, в нас куча класних кадрів, ми спілкуємось надалі, ми дружимо. Я вважаю, що це дуже важливо. Тому, якщо ви амбітна людина, яка хоче просуватись далі, хоче розвиватись, не зупинятися на досягненому, або вам просто хочеться увірватися у вирі пригод, ну, або просто розфарбувати своє життя, то вам обов'язково треба доєднатися до кола студентів Олександра Маламужа. Тож доєднуйтесь, приєднуйтесь. Я вважаю, що ви багато знайдете і в натхненні, і для себе, і дуже багато цікавих людей знаєте. Дякую. Перше моє відео було більше орієнтоване на дівчат та жінок, на їх аудиторію, але я знаю, що чоловіки обов'язково запитають, так, а конкретика де? Щось більш конкретне потрібно. Тому хочу сказати, що після навчання я навчилася дуже класно робити фотокниги, я не вміла взагалі, а тепер виходить дуже крутий подарунок, дуже натхнений на роки. Це супер. Також дуже багатьом друзям я вже допомогла зробити акаунти, провести фотосесії, закарбувати якісь свої спогади, які вони принесуть через це життя, і я мала можливість долучитися до цього. Це, мені здається, безцінно. Ну і крім того, я вам скажу, що фотографування дуже вчить спілкування з людьми, як з дівчатами, так і з хлопцями. Буде дуже легко знаходити оці ключики, які будуть відмикати усі серця.